Ви будете допитуватися в суді в якості свідка. Ви знаєте, яка справа розглядується? Так, у Рівненському апеляційному суді сьогодні розпочали перше засідання в режимі онлайн. На відеозв'язок вийшов свідок у справі про адміністративне правопорушення. Труднощів як таких немає, але все воно нове, цікаве, і будемо освоювати це, тому що, мені здається, це, враховуючи вік сучасних новітніх технологій, набагато краще використовувати, ніж щоб людина із Зарічненського району прибувала в місто Рів. Проводити засідання в такому форматі рекомендуватимуть і судам першої інстанції – міським, міськрайонним і районним. Адже, за словами Олега Полюховича, учасники судового процесу, посилаючись на карантин, можуть затягувати справи і уникати відповідальності. Скажімо, елементарно, притягують особу до адміністративної відповідальності за керування в стані алкогольного сп'яніння. Срок притягнення до відповідальності – 3 місяці. Особа, вказуючи на те, що в державі оголошено карантин, заявляє клопотання, не хоче з'являтися до суду, затягує в інший спосіб ці сроки. Ну, а потім уже, відповідно, суд змушений буде констатувати факт і закрити провадження в зв'язку із закінченням сроків адміністративної відповідальності. Такий формат судочинства став можливий завдяки внесеним 30 березня Верховною Радою змінам до актів, які регулюють діяльність судів. Саме в апеляційному суді взяти участь у засіданнях дистанційно можна в адміністративних і цивільних справах. Анастасія Бачук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.